Тетяна Гервасіва, бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого творить Джейн Остін. Доброго ранку і дякую, що приєднались до нашого ефіру. І традиційно, коли Тетяна у нас в гостях, ми, ведучі, трішки замовкаємо, даємо слово, щоб ви показали і розказали нам ту добірку, яку ви рекомендуєте і вважаєте варто прочитати цієї осені. Тому вам слово, розказуйте, ми з нетерпінням чекаємо. Доброго ранку вам, Ірино, і доброго ранку всім глядачам. Я з задоволенням починаю розповідати про тепле осіннє читання. Так. Наша сьогоднішня добірка, я її характеризувала одним словом – затишок. Угу. Затишно, тому що весени чого нам хочеться? Ловити якісь остатки тепла, так, затишко, і чогось такого душевного. Так ось всі ці книжки, вони душевні, затишні і дуже приємні. Так, почну, ми розпочинаємо. Там можна я буду показувати. Будь ласка, так. Показуйте. Назву. І так. Маленька паризька книгарня Ніна Джордж. Маленька паризька книгарня. Зверніть увагу на цю книжку, подивіться на цей прекрасний дизайн і декор. Так. Іра зараз її відчуває, наскільки так. вона приємна, яка там класна закладинка, ось така, може, дещо покажи ретро всередині книжечки. Це надзвичайно тепле, приємне читання. Маленьку паризьку книгарню написала не француженка, написала німкеня Ніна Джордж, німецька письменниця. Але в ній так багато Франції, так багато французького колориту, що просто відірватися неможливо. Отож, дуже коротко, про що маленька паризька книгарня. В ній мова йде про чоловіка. У нього прізвище Одинак, і він по життю Одинак. Сталося так, що у нього 20 років він страждає через нерозділене кохання, і страждає, але лікує всіх навколо. У нього є маленька книгарня, яку він назвав аптека. І він кожній людині, от, наприклад, приходите ви до нього, і ви сумна, він дивиться на вас і розуміє, що з вами сталося, щось непевне, наприклад, чому ви сумна. І призначає вам ліки, а ліки – це книжки. І ось він каже, що вам потрібно читати, наприклад, Довгу панчуху, там, Пепі Довгу панчуха або ще щось. І ось, власне, цей пан Одинак лікує людей завдяки книжкам. Але себе вилікувати протягом 20 років не може. Але не все так сумно, як починається спочатку. Далі буде багато подорожей, буде багато пригод, ну і, звичайно, хеппі-енд. Тому для тих, хто хоче теплого, легкого читання, будь ласка, маленька паризька книгарня від Ніни Джордж, поринете в світ Франції. Я в Франції не була, це моя мрія, але читаючи цю книжку, мені здавалося, поринути, що я да? абсолютне поринення в атмосферу Франції, французькі краєвиди, їх тут дуже багато. Так, да, кажуть, що найкраще, це коли описуються усі французькі краєвиди, і що не кожен письменник може їх отак вдало описати, щоб ми перемістилися туди, скажімо так. Цьому автору вдалося. Я ще раз наголошую, що це не француженка, це німкеня. Але, напевно, вона була не один раз у Франції, тому що дух Франції просто переповнена книга цим духом. Тут і французькі пейзажі, французькі блюда. І взагалі дуже класна книжка. І ще я вам хочу звернути увагу на те, що тут є, дивіться, літературна аптека Жана Одинака. Бачите? Так. Ось те, що він говорить, те, що він рекомендував, головний герой цієї книжки, в ній, власне, розписано деякі книжки. І ось, наприклад, Дон Кіхота треба читати, знаєте коли? Його треба приймати як ліки. Так. Коли ваші ідеали стикаються з реальністю. Ось тоді, саме в той час, будь ласка, відкривайте Дон Кіхота і читайте. Але можливі побічні ефекти, як у кожних ліків. Страх перед сучасними технологіями та руйнівними ефектами машин, з якими ми боремось ніби з вітряками. Ну це взагалі. Я ж таку, ну, зізнаюсь, не бачила, не читала ось, такого. Ось таких така рекомендацій. Книжка. Рекомендації. Тут не тільки Дон Кіхот, це просто я відкрила, знаєте, що перше мені кинулося в очі, тут і Гра престолів, і взагалі дуже багато чого цікавого. Книжка цікава, поради цікаві, і навіть є французькі блюда, такі як лавандове морозиво. Так. Неймовірно, подивіться, це просто, ну просто прелість. У мене немає інших слов. Тепло, затишно і так по-осінньому. Навіть тримати в руках цю книжку вже тепло. Я абсолютно погоджуюся, ну це правда. Так, так, і подивіться, які тут жовтенькі осінні так. листочки. Мені здається, от просто must-read осіннього вечора. Так, так і так маленька паризька книгарня вже є. А тепер у нас на черзі маленькі жінки. Давайте я буду кожну так. книжку відчувати в руках, тому що це теж така порада від бібліотекарів, да, що треба відчувати. Ось там і запах.
сторінок і на дотиків. І так, «Маленькі жінки» Луїза Мей Олкот. «Маленькі жінки» – цій книжці 151 рік. Я спеціально порахувала. І ось на протязі 151 року вона вважається найкращою книжкою для дівчаток-підлітків. Але я, як досвідчений читач і бібліотекар, можу сказати, що це для дівчаток-підлітків і для дівчаток-непідлітків, взагалі для дівчаток. Читати «Маленьких жінок» Луїзі Мей Олкот треба взагалі в будь-якому віці. І, можливо, навіть не один раз, а перечитувати. Почитати в 13, почитати в 30, 43, там, 53. Взагалі, просто читати. Задоволення неймовірне. Книга про дещо автобіографічна. У Луїзи Мей було три сестри. Про в цій книжці вона також розповідає про чотирьох сестер, одну з яких вона списала власне з себе, друга сестра Джо. Всі вони різні, всі вони наділені певними талантами, вони різні характери, темпераменти, взагалі все-все-все у них різне, але їх об'єднує єдине – велика любов одне до одного. В цій книзі описана така родина, яка може бути прикладом і взірцем для кожного з нас. Чи то 150 років тому ця книга була родина і книга була взірцем, і в цьому і зараз уже в 21 столітті такі родини – це приклад для кожного. Так любити, так поважати і дбати один про одного. Я читала і надихалася, розумієте? У мене немає такої кількості сестер, але в мене є родина, яку я люблю. І я думаю, що в принципі, читаючи це, мені так хотілося також дбати про всіх членів своєї родини. Я прочитала книжку, прийшла і обійняла свою донечку. Клас. Так мені було тепло і затишно. І «Маленькі жінки», але тут є продовження, якби друга частина цієї книжки, вона називається «Хороші жони». Тобто маленькі дівчатка виросли. І навіть я вас переб'ю, навіть тут написано, да, на задній сторінці, що рано чи пізно приходить время взрослеть. Тобто із маленьких дівчаток ми переходимо в дорослих жінок і теж нам є що знати. І є що, так, і так, про так. Що почитати. І так. От маленькі дівчатка виросли і стали хорошими жінами. Як і має бути. Так, як і так має. Що, будь ласка, дорослі дівчатка і маленькі дівчатка, взагалі всі дівчатка і не тільки, і хлопчиків закликаються читати, тому що тут і чоловіча лінія є, можливо, вона не така яскрава і, скажімо, фронтовна, але все в цій книжці є. Чудова книжка, і навіть для спільного читання «Мама і доця» взагалі ідеально. Це найголовніше. От для будь-якого віку хочеться провести аналогію, можливо, з Елінор Портер, Поліана, так? Так. Ви теж, ну, от, так, щось, так, мені кажеться, здається, із такої лінії. Із такої лінії згодна з вами, так. Так, так. А тепер дивіться на цю книжку і подивіться на це неймовірну назву. І не лякайтеся. «Вбивство п'яної піонерки». Ну, вже, хоча б назва, вона просто змушує відкрити хоча б сюжетну лінію дізнатися, про що там іде мова. Так, будь ласка, потримайте її, як ви хочете, як ви любите. Дивіться, написав її Сергій Оксеник. Чому я взяла її? Я взяла її тому, що в ній, ну це таки дещо спойлер, в ній розповідається про наше рідне місто. Про Миколаїв. Про Миколаїв. І просто, не просто про Миколаїв, а про Миколаїв, скажімо так, подорож в минуле. Миколаїв 50-х, 60-х, початку 60-х років. Сергій Оксеник розповідає про вбивство, детективна історія. Детектив, так? Ну, тут і детектив, тут багато всього є, тут такий, знаєте, суміш жанрів. Книгу кажуть сентиментально, детективна, жартівлива історія. В ній багато жартів, в ній багато такого нашого південного колориту, наш суржик, наші місця. Мова йде про селище Варварка. Так. Ви розумієте, про що йдеться? Так. Про те, що стається якась пригода кримінальна. Її розслідують дорослі і діти. І ось мова йде і від дорослого, і від дітей. В ній так багато південного колориту, так багато сонця, дитинства, пригод і Миколаєва, наших рідних міст, так, тому думаю, просто, це мені здається, маст-рід. Я ще не читала, але мені її рекомендувала і радила, розповідала про неї моя колега, яка знається на якісній літературі. Ось її заход був таким яскравим, що я подумала, ми щойно її отримали, цю книжку не читав ніхто.
цікаво дізнатися потім враження після прочитання цієї книги. Тому що я думаю, що просто зараз всі кинуться її читати, тому що вона дійсно дуже цікава і приємно завжди читати про прирідні місця, мені здається, так? А якщо люди так, значить, ще... ти тут про себе читаєш, значить, так? Кожен наш то сам про себе. Тому так, що... так, абсолютно вірно. Так. І здається мені, що автор сказав, що ця книга для підлітків різного віку. Угу. Отак, знаєте, цікаво дуже підлітки різного віку. Тобто кожен із нас душі там, чи дитина, ну і підліток, звичайно. Так ось, будь ласка, там, я не знаю, від 10 до плюс нескінченності. Читайте. Так, те, що детектив. Тобто у нас є ось, наприклад, поки що найтепліша книга, найтака романтичніша мандрівна і детектив, про нас, про Миколаїв. Почитайте обов'язково. Є таке, крокуємо далі. Крокуємо далі. Я завжди дуже люблю і рекомендую якесь дитяче читання. О, чи спільне. Подивіться, так. Подивіться на цю чудову Петронелу, яблуневу відьмочку. Ця назва, Сабіна. Вона просто, ну, зачаровує. Вона така мила і те, що треба. Все як треба. Те, що треба для вечірнього, осіннього читання разом з дитиною. Цю книжку можуть читати, як малюки, які вже вміють читати, школярки, а так ті, які не вміють читати, яким читають мами чи тата. І ось Сабіна Штедінг написала свою Петронелу «Яблунева відьмочка». Є вже декілька серій цієї книжки, відьмочки різні пригоди, але це найперша історія про відьмочку, таку надзвичайно милу, подивіться, які чудові так. ілюстрації. Про відьмочку, яка живе у будиночку, який виглядає як яблучко, зрозуміло, так? І цей будиночок, і це дерево, і цей сад для неї найголовніше, що є в її житті. Найбільше вона боїться, звичайно, кого? Людей. Тому що люди, вони можуть підсипати якісь хімікати, там дерево може засохнути, люди можуть просто його зрубати, люди можуть його струсонути і так далі. От Петронела боїться людей, але не всі люди погані. З'явилися в її житті двоє чудових малюків. Такі сестричка, які стали її справжніми друзями і на них чекають неймовірні пригоди. А ще Петронела пече чудові яблучні пироги. Ну, безумовно, тому що мешкає в яблуневому будиночку. І така відьмочка, не відьмочка. Скажімо. Відьмочка, не відьмочка. Відьмочка, але зі знаком плюс. Знаєте, так. Дуже така приємна. Тут є такі цікаві, вони чорно-білі, так, ілюстрації, але вони дуже милі. Такі, бачите, да, в такому прикольному стилі я бачу, що всюди, практично на кожному малюнку, павучок присутній. Він такий теж, як герой. От хто буде читати цю книжку, ви побачите, що практично на кожному малюнку він тут там багато був. Павучків, жучків, багато, тут так. багато. Угу. Навіть сама Петронела, вона пересувається, не думайте, що в неї там є крильця, чи що, вона на жучку літає. У неї є чудовий такий жучок, він цей літальний апарат, його звати Луціус, здається, так пишно, гарно. Так що тут чудова родина така, і люди. І феї, і ну, відьмочки, і жучки, і павучки, і все-все-все. І це все дуже мило, надзвичайно приємно і сповнена добра і позитиву. Так, ну безумовно, що лише добро і позитив маємо пропагувати, тим більше, що в дитячій літературі. І нам, дорослим, теж почитати не завадить. І, на жаль, остання книга із нашої сьогоднішньої осінньої добірки. Я вже бачу автора, ну розказуйте нам. Ця назва так, говорить сама за себе. Я думаю, немає зараз нікого сучасної людини, яка б не чула, так, це слово Хьюг. Жити по-данськи, як добре жити по-данськи. І так, данці вважаються найщасливішою нацією в світі. Вони навіть створили інститут щастя. І ось цей інститут щастя очолив саме Мік Вікінг. І він написав цю книжку, яка стала світовим бестселером. На щастя, вона перекладена українською. Подивіться, яка чудова обкладинка, чайнички, чашечки, все це таке гарне. Вже так дуже, мотивує зручно зміститися, затишно і почати читати, і стати щасливішими, друзі. І ось перший розділ вже називається «Ключ до щастя». Ну що тут можна ще сказати? Просто читаємо, надихаємося данським прикладом, відкриваємо цю книжку і шукаємо собі рецепти. Рецепти затишку, щастя, тепла. Адже Хьюго – це особлива атмосфера, так, яка дарує затишок і тепло. Все, можливо, комусь допоможе, а тут дуже багато рецептів, порад. Ось, відкриваємо, данці знаються на щасті. Нам, українцям, треба підтягуватися, так, тримати планку і бути щасливими. І принаймні, так, хоча б через цієї книжки. Я теж читала і можу порекомендувати. Ну, книжка дійсно класна. Отож, коротесенько зараз. І так, читаємо. Цієї осені читаємо «Маленька паризька книгарня» Ніна Джордж. Читаємо «Вбивство п'яної піонерки». Як нам сказала Тетяна, це про наш Миколаїв, де ми можемо побачити і наш діалект, і наш суржик, і
село Варварівка, можна я буду вже казати так, як воно є. Далі, маленькі жінки обов'язково мають почитати, дівчатка, жінки і чоловіки так само. Безумовно, щодо дитячої літератури, Петронела Яблуневе «Відьмочка» обов'язково рекомендовано для прочитання. Безумовно, бестселер, який у багатьох людей є настольною книгою номер один, це Хюге «Як жити добре по-данськи». Читайте, надихайтеся, будьте щасливішими, добрішими і взагалі варто читати. Тетяна, я вам дякую. Тетяна Гривасова, бібліотекар, була у нас в гостях.